Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до подій, які стались на цей час. У Миколаєві презентували результати реалізації міської програми «Тепле Миколаїв». Сьогодні у нас загальна сума складає 8 мільйонів гривень, 5 з яких вже витрачено на компенсацію. Тобто люди, зокрема це ОСББ, отримали від міста 30% від вартості свого кредиту. Тим самим зменшило свої витрати на енергомодернізацію. У Миколаєві на вулиці Океанівська 1Б в Корабельному районі прорвало каналізацію. Через неприємний запах люди не можуть відкрити вікна. Вікна не відчинити, тхнем, звертались вже куди завгодно. Нуль реакції взагалі, ніхто ніяк не діє. Історики, краєзнавці, чиновники від культури вирішували долю знайденої 17 липня під час розкопок на німецькому кладовищі могильної плити. Чи стане вона музейним експонатом або ж повернеться на своє місце? Далі у випуску. Вот ребята, когда проводили эксгумацию, плита лежала вот примерно на этом месте по диагонали к оградке. То есть было понятно, присыпано грунтом, то есть становится понятно, что, скорее всего, ее просто куда-то не дотащили. І ми розпочинаємо наш випуск. Сьогодні на вулиці Шнеєрсона сталася аварія. Водій автомобіля Kia збив 17-річну дівчинку. Водій рухався вулицею Шнеєрсона у напрямку Великої Морської. Не побачив дівчинку через припаркований на узбіччі автомобіль «Інфініті». Розповів, що сталося. Вибігла різко дівчинка. Я загальмував. Її стукнув, вона відскочила. Ось як би все. На місці працювала патрульна поліція. Дівчинка вибігла з-за шовковиці, попереду машини. Водій не бачив відповідно за машиною дівчинки. Дівчинка теж, вибігаючи, не оглядалася. І сталося зіткнення. Дівчинка, судячи з усього, вибігла до мами, тому що водій каже, що мама стояла на протилежній стороні вулиці. Дівчинку забрала швидка допомога, її стан медики поки не коментують. Триває медичне обстеження. Патрульні переглядають відео з відеореєстратору для встановлення усіх обставин. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітниками податкової поліції Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області спільно із прикордонниками і працівниками Департаменту організації протидії митними правопорушеннями та міжнародної взаємодії ДФС Є України, а також Миколаївської митниці ДФС Є в рамках операції «Рубіж» зупинено спробу експорту 7150 тонн пшениці з використанням фіктивного підприємства. Про це повідомляється на офіційному сайті Державної фіскальної служби. На даний час вирішується питання внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань матеріалів кримінального правопорушення. І до інших подій. У четверту річницю з дня загибелі солдата Максима Алдошина згадати сина, який загинув під час виконання бойових дій на сході України. До меморіальної дошки, встановленої біля Миколаївського політехнічного інституту, на його честь прийшла мати Максима. Не говорив, що він туди піде, а просто сказав, що «мама, я їду в серйозне відрядження на полігон». Я з ним 6-го числа поговорила, і ми дуже довго з ним говорили. Не так, як зазвичай. Зазвичай все це відбувається хвилин 5-10. «Мамуля, як справи? Добре, як у тебе? Все добре». А це ми настільки довго з ним розмовляли, може хвилин 40. Як то так, і він мені навіть встиг сказати «мамуля, я за тобою так скучив, я тебе так люблю». Хороший був хлопець. Він був сміливий, розумний, веселий. І після того, як запитали хто, не замислюючись, ступив вперед і сказав «я». Зарегонував себе, він як військовослужбовець, на всі 100%. Він у нас був відданий українському народові. Перший зголосився на те, щоб поїхати в зону антитерористичної операції. Завжди виявляв прояву про патріотизму. І ми продовжуємо наш випуск. У Миколаєві презентували результати реалізації міської програми «Теплий Миколаїв». Мешканці одного з будинків взяли кредит у банку, зробили комплекс утеплення і вже отримали 30% компенсації від міста. Мешканці цього будинку провели загальні збори, під час яких прийняли рішення взяти участь у програмі «Теплий Миколаїв». За цим проєктом держава, місто та область компенсовують людям кредит на ремонт будинку.
Ганна Коренда розповідає, процедура була нелегкою, але справу довели до кінця. Їх будинок став першим, у якому комплексно утеплили фасад. Посчитали розход матеріалу, вибрали собі підрядника. Порахували витрату матеріалу, обрали собі підрядника, звернулися в банк. І ось коли запрацювала державна програма. Тому що більше всього відсотків відшкодування – це державна все-таки підтримка. Від 40% до 70%. Міська програма у нас весь час працює, а ось з державною важко. Потрібно розуміти, коли у банків є фінанси. Ось 19 квітня в цьому році тільки запрацювала ця програма. Ми були першими, у нас всі документи були готові. Загальні збори ми провели ще восени, ще у жовтні минулого року. Паспорт фасаду був готовий, підрядник був готовий. Ми першими подали документи. Минулого року мешканці цього будинку, який розташований на вулиці Архітектора Старого, 14, скаржилися на умови проживання. Людей не влаштовувала температура повітря у квартирах взимку. Жителі кутових квартир скаржились на холодні стіни, на те, що утворюється грибок. Розуміли, що потрібно утеплити правильно будинок. До того люди утепляли, хто як могли, своїми силами, своїми коштами. Хто п'ятий пінопласт там, ну хто як, і хто взагалі не розумів в якості нічого. Кількість ОСББ, які цьогоріч взяли участь у програмі, порівняно з минулим роком зросла. У цьому році першочергово було виділено 3 мільйони гривень на компенсацію по теплим кредитам. Але враховуючи, як ефективно почав працювати Центр енергоефективності, кількість ОСББ, які побажали прийняти участь у державній програмі, у нас порівняно з минулим роком зросло у 3 рази. Тобто, якщо в минулому році у нас було 11, то на сьогоднішній день це вже більше 40. Відповідно, ми вийшли з пропозицією до депутатського корпусу збільшити суму, передбачену для компенсації. Сьогодні у нас загальна сума складає 8 мільйонів гривень, 5 з яких вже витрачено на компенсацію. Тобто люди, зокрема це ОСББ, отримали від міста 30% від вартості свого кредиту. Тим самим зменшило свої витрати на енергомодернізацію. На наступний рік коштів на компенсацію кредитів буде більше, обіцяє Олександр Омельчук. До кінця року ми розраховуємо, що 3 мільйонів вистачить для того, щоб задовольнити заявки всіх ОСББ, які надходять до Центру енергоефективності. Ну а в наступний рік в програмі ми передбачили вже 10 мільйонів, тому що розуміємо, що цей процес уже ми зрушили з мертвої точки, і кількість бажаючих буде тільки збільшуватися. 39 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на сьогодні отримали грошову компенсацію – 5 мільйонів гривень за програмою «Теплий Миколаїв». Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві мешканці будинку на вулиці Океанівська 1Б в Корабельному районі живуть поруч із нечистотами. Тиждень тому тут прорвало каналізацію. Ось такий струмок вже тиждень протікає перед вікнами людей. Вони скаржаться, через неприємний запах не можуть відкрити вікна, розповідає жителька будинку Вікторія Попова. Живу я тут на Океанівській 1Б. З мамою, з татом, з братом, з дочкою. Живемо в цьому всьому. Вікна не відчинити. Тхне. Звертались вже куди завгодно. Нуль реакції взагалі. Ніхто ніяк не діє. За тиждень під вікнами людей утворилось озеро із нечистот. Діти говорять, не можуть гратись біля будинку через сморід. Доводиться йти до сусіднього двору. Гуляти взагалі тут не хочеться. Дуже тут тхне. З друзями нормально не погуляєш, не посидиш. Доводиться виходити грати до сусіднього двору. Я живу тут на 5-му поверсі. Вікна ось сюди виходять. І вночі дуже тхне. Особливо, коли здіймається вітер. Дуже чутно і як вода біжить. Це дуже незручно. Генеральний директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Доденко говорить, цей колектор повинні замінити на новий. Ми зробили розрахунки, його можна навіть ще трохи зменшити, його можна прокласти 500 або 600 діаметром. І приблизно, а це тільки приблизно, тому що проєкту ще по цьому немає, роботи будуть біля 10 мільйонів гривень. Ми зараз робимо все можливе для того, щоб пропустити воду, для того, щоб замінити останню ділянку, на якій стався провал і відбулася закупорка каналізаційної мережі. Проте, коли саме розпочнуться роботи, Борис Доденко поки не каже. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
На одному з пляжів Миколаєва співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій спільно з правоохоронцями пояснювали жителям міста правила безпечної поведінки на воді. Таку роботу рятувальники виконують щодня. Сьогодні співробітники Миколаївського районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій патрулювали на пляжі Прибій на річці Південний Буг у мікрорайоні Варварівка. Було ознайомлено людей з основними правилами безпечної поведінки на воді. За результатами рейдів було вручено агітаційні листівки. Розкажемо вам. Я, звісно, знаю, що ви спасательні, розкажемо вам. Я по гражданці можна так. Да, основні правила поведінки на воді. Рятувальники спільно з правоохоронцями патрулюють пляжі щодня, адже тільки протягом останньої доби в Україні загинула на воді 21 людина. Тому про правила розповідають усім, кого зустрічають на місцях відпочинку. Їм було нагадано правила поведінки, безпечної поведінки на воді, а також було суворо вказано, як їх необхідно дотримуватися. На Миколаївщині відкрили новий підрозділ місцевої добровольчої пожежної команди. Раніше дві такі групи діяли на території Вітовського району – Галицинове та Первомайське. Відтепер додаткові кадри є у селі Луч, які функціонуватимуть на території 12 населених пунктів Шевченківської об'єднаної територіальної громади. Цьогоріч у селі Луч відновили будівлю колишнього пожежного депо, аби вогнеборці працювали у належних умовах. Працювали з фондом державного майна для того, щоб отримати ось цю будівлю в оренду, в користування. І з травня місяця, у травні місяці ухвалили цього року на сесії сільської ради, ухвалили рішення, затвердили положення, в якому розписали чіткі напрямки роботи нашої добровільної пожежної команди. Сформували структуру пожежної команди. До складу добровільної пожежної команди увійшли 7 людей – 4 водії та 3 пожежники. Вони допомагатимуть професійним рятувальникам боротися з наслідками надзвичайних ситуацій. Це означає, що вони будуть захищені своєчасним виїздом пожежної команди для оперативного втручання і ліквідації пожеж. Захищені життя і життя наших громадян, що вони будуть здійснюватися. Цілодобово водії, цілодобово і добровольці-пожежники будуть залучатись в разі виникнення пожежі. Історики, краєзнавці, чиновники від культури вирішували долю знайденої 17 липня під час розкопок на німецькому кладовищі могильної плити. Чи стане вона музейним експонатом, чи повернеться на своє місце? Адже могила часів Першої світової війни, якій вона належить, ще збереглась. Ребята, когда проводили эксгумацию, плита лежала вот примерно на этом месте по диагонали к оградке. То есть было понятно, присыпано грунтом, то есть становится понятно, что, скорее всего, ее просто куда-то не дотащили, потому что ну, она лежала не ровно, не прямо, не перпендикулярно забору. Она лежала вот, ну, вот как будто, знаете, шли-шли-шли люди, выронили ее и присыпали, чтобы потом вернуться, но, к сожалению, не вернулись. Вага чавунної плити – 100 кілограмів. Поряд з місцем, де знайшли чавунну плиту, розташована і могила, до якої вона відноситься. Дізнались ми і хто похований в цій могилі. Ми подивилися на цей пам'ятник, дійсно сфотографували, виклали в на фейсбук-сторінку, що була знайдена така плита, і активізувалися краєзнавці-любителі. От, наприклад, форум «Скамейка» одразу знайшов свою стару статтю, в якій розповідалося про цю могилу, хто тут похований. Вони розказали про цю ситуацію, про цю могилу з загиблими на есмінці «Безпокойний» у берегів Румунії. Ще одна краєзнавець знайшла з літератури з прізвищами цих, прізвища цих людей і їх місце народження. І що саме цікаве, якщо мені не зараджує пам'ять, там взагалі не було миколаївців. І чому так сталося, що людей, які загинули біля берегів Румунії, не лежали в миколаївських госпіталях, не родом з Миколаєва, були поховані на миколаївському кладовищі? Це дійсно дуже цікаве питання.
Тут поховані 4 кочегари, які загинули під час вибуху на есмінці «Безпокійний» 27 серпня 1916 року. Стан плити оцінили музейники та спеціалісти з металу. Плита чавунна рівномірно вкрита товстим шаром атмосферної ґрунтової корозії, епітафія забруднена чорноземом, читається, але має суттєві корозійні ураження. А на зворотній стороні є вкраплення каміння, ракушняка і вопняно-піщаної суміші. У зв'язку з цим можу прогнозувати подальше поступове збільшення корозійного шару за рахунок зменшення металевої основи. З часом в атмосферних умовах це приведе до повної втрати тексту епітафії, а пізніше і самої плити. Я смотрю на цю доску. Ее, в принципе, можно сделать, но здесь, опять же, разные мнения. Я дивився цю дошку. Її, в принципі, можна зробити. Але тут знову ж різні думки. З одного боку, ми можемо зробити, замінити її на полімер. Зробити копію з полімеру. Але де гарантія, що її не розіб'ють? А з іншого боку, хотіла, щоб речі стояли справжні. Тоді ж доведеться все кладовище зняти і віддати в музей. Реставрацію дошки вирішили доручити краєзнавчому музею. А от повертати плиту на місце чи залишати в експозиції, думки учасників наради розділились. Залишити її в музеї безпечно, але ж могила є. Но сам принцип того, що ми можемо это снять с могилы для того, чтобы оно было в экспозиции, будь то частный, будь то государственный или какой, для меня, честно говоря, это тоже не очень является таким приемлемым. Сам принцип, що ми щось можемо зняти з могили для того, щоб це було в експозиції, хай приватні, хай державні чи будь-які інші, для мене, чесно кажучи, не є прийнятним варіантом. Тому свою точку зору я безумовно, я дуже хотів, щоб директор КП, на жаль, він пішов, сказав: "Так, я можу забезпечити безпеку. Так, на кладовищі буде красиво". Це взагалі така мрія перетворення кладовища на справжній некрополь. А ви розписуватись у власній неспроможності ми не можемо. Ну і розписуватися в повній немічності теж, безусловно, ми не можемо. Вирішили після реставрації плиту повернути на могилу. Поки триватиме реставрація, інженери шукатимуть способи закріпити її антивандально. Олена Міщенко, Олександр Пан, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!